Хочу повідомити, що двом працівникам патрульної поліції, які застосовували в тій ситуації сльозогінний газ, буде оголошено про дисциплінарне стягнення у вигляді зауваження з занесенням в особову справу, мотивуючи це тим, що на наш розсуд в момент застосування даного спецзасобу не було вичерпано всіх можливих інших заходів фізичного або нефізичного впливу для того, щоб припинити можливі протиправні діяння чи напади на поліцейських. Двом поліцейським оголошено зауваження. Керівник патрульної поліції пан Зозуля розказує, що вони провели службову перевірку, попередження працівникам поліції. Я щойно показував йому фото, де от його поліцейські в балаклавах дують газом, якби без... Тут є цей поліцейський в балаклаві, він стоїть біля Полухіна в балаклаві, є вже він без балаклави. На сесії пан Зозуля сказав, що він всіх своїх підлеглих знає, вони в балаклавах чи не в балаклавах. Він, до речі, сам постійно ходить в балаклавах. З приводу встановлення цих осіб, поліцейських, при виконанні, якщо ви їх не можете розпізнати, будьте певні, я їх розпізнати можу. І в службовому розслідуванні, яке буде проводитись, будуть фігурувати конкретні імена конкретних поліцейських. Я хочу ще раз наголосити комісії і наголосити пану Новікову, що я особисто, для того, щоб ви зараз не розповідали, що ваша заява перекидується зі служби в службу, і все одно ви вважаєте, що вона прийде до мене, я пропонував особисто вам, коли ми стояли з вами, розмовляли в коридорі, звернутися напряму до нас, принести цю заяву, я вам сказав, що я вас прийму, розгляну її на місці і одразу пущу в роботу. І ви зараз знову продовжуєте говорити про те, що ви заносите за свої звернення заяви в інші органи, і вони там з якихось причин до мене чи не потрапляють, чи ще щось. Я вам ще раз кажу, прийдіть, будь ласка, на Народного ополчення 9. Я вам навіть можу залишити свій номер телефону, ви мені подзвоните, я вас прийму, і ми сядемо і компетентно розглянемо, приймемо всі ваші документи, допоможемо вам правильно оформити звернення до нас і так далі. Встановлювати вам своїх працівників чи працівників будь-кого, будь-яких інших служб, структур і так далі, по фотографії у вас на планшеті, я не збираюсь, так як такої дії я не зобов'язаний робити. В встановленому законному порядку ви можете звернутися, надати цю фотографію, і буде встановлено. Але показувати вам щось зараз тут розповідати в залі, я не буду. Ці такого фотографії я додав до заяви про злочин, але прокуратура передала мою заяву в департамент уже без додатків, без копії посвідчення журналіста, без ще цих фотографій. Прийдіть з цими фотографіями до нас. Я звернувся за належністю. Я звернувся до суду. Суд зобов'язав прокуратуру внести відомості в ЄРДР. Сформулювати, що таке режимний об'єкт. Дайте точну формулювку поняття режимний об'єкт. Режимний об'єкт – об'єкт, на якому є пропускна діяльність, яка відбувається по пропускам або по свідченням. Пожалуйста, документ. Де у вас пропускний пункт? Ось там. Так. Давайте я вам підійду і покажу перепуск. У мене є перепуск, в мене є посвідчення. Ви перешкоджаєте мої діяльності? Перепуска видається на посту. Дайте відповідь на моє питання. Ви перешкоджаєте моїй професійній діяльності? Я зараз виключу СОК і буде складена на вас заява по 171 статті Кримінального кодексу. Перешкодження журналістській діяльності. Частина 3. Службова особа. Позбавлення волі 3 роки. Я прийшов в державну установу. У мене є посвідчення, яке дозволяє мені сюди заходити. Я не розумію, чому люди заходять, а я не можу зайти. І виходить. Оце стосується вашої злочинної діяльності? Ні. Тому ви мене сюди не пропускаєте? Може, працюють, або їм надо не представитись.
Рядові поліції приймати. Інспектор патрульної поліції. Дякую. Проведіть мене до керівника патрульної поліції. Пробуємо заступника, якщо не можна. Прийомні часи в середу. Я вас прошу провести мене до керівника патрульної поліції. Я підпорядковую черговою частини патрульної поліції. Я не підпорядковуюся черговою патрульною. Запитайте мене, чи можна наказ журналістам заходити? Хто вам дав такий наказ? Встановлюю. Фамілія, хто вам дав? Посада і фамілія. Хто вам дав такий наказ не пропускати мене? Это уже покрывательство. Кто вам дав такий наказ? Поліція відкрита для народу чи як? Чому ви мене не пропускаєте в державну установу? Ви порушуєте закон України. Ви в державній установі знаходитесь, я вам не забороняю. Я прийшов до керівництва. У мене є питання, які стосуються злочинів скоєні представниками патрульної поліції. Зараз ви можете прийти? Не всередині. Злочин. Я буду робити заяви. Хто сказав? Я буду робити заяви. Сказали не пускати. Поліції. Це ваше право. Сказали не пропускати. Хто сказав? Я зараз викликаю 102. Я вас не можу пропустити. Ви не можете? Не маю. Ні. Ви перешкоджаєте мені діяльність? Не ламайте мені руку, я хочу зайти в державну установу. Ви не зайдете. Як не зайдете? Ось так не зайдете. Ну і що ви знаєте, ви спитаєте керівництва, чи має право журналістів? Ви бачите, як журналістів не пускають до керівника патрульної поліції. Ви бачили, як ці покидьки били, проломлювали голови громадянам України. Отак вони діють. А хто це зайшов, ви знаєте? Ну тільки що зайшла людина. Давай викличемо СОВ. Ви знаєте, хто це зайшов? Що ж, якось себе вірково, тільки нас не пускаєте. Тільки що зайшла людина, вона навіть не змітала, що там. Доброго дня. Можна викликати слідчу оперативну групу для прийняття заяви? Особа в формі поліцейського зі зброєю перешкоджає моїй професійній діяльності. Хочу написати заяву по 171 статті Кримінального кодексу. Професійні діяльності журналіста, стаття 171, частина 3, посадової особи. Якщо з'ясується, що це посадова особа мені перешкоджає, то це частина 3. Щоб слідчий оператив журналісту всеукраїнського журналу «Корупціонер України». Яка різниця, в управлінні патрульної поліції народного ополчення. Адрес підскажіть. Народного ополчення 9. Народного ополчення 9, так. Новіков Сергій Леонідович. Новіков. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище? Приймак. Інспектор патрульної поліції міста Києва, рядовий поліції Приймак Богдан Іванович. Рядовий поліції Приймак Богдан Іванович. Як? Іван Іванович. Іван Іванович. Богдан. А, Богдан Іванович. Невнятно говорити. Чекаємо слідчу оперативну групу. Ще раз. Тому що машину забирає, а не снаряд.
слухав мене, зараз переховується, дав наказ не пускати мене. Скажіть, будь ласка, ви були 3 березня на площі Конституції біля Верховної Ради? Ні, не були. Не були? Ні. А що ваші колеги розповідали, які люди там проломлювали голови, патрульні, які проломлювали голови людям? Що вони розповідали? Я не знаю. Нічого вам не розповідали? Ви не приймали в цьому участь? Ні. Можна питання до вас? А чому жодного поліцейського нема номерів на шоломах, нема нагрудних знаків і всі вони балаклава? Нагрудні знаки є балаклави, тому що там задували нас газом, димом, трохи легше дихати. Я вам бачу, а номерів на шоломі в чому немає? А? Номерів на шоломі. Встановлюємо зараз. Пишемо. Робимо номера на шоломах. Ви дебіл? Не передбачено, а? Ви дебіл? Не треба мене обрати.